самому центрі конфлікту ці діти в Донецьку на сході України безумовно потребували розради. Нас запросили в школу для дітей інвалідів у Петровському районі. Діти показали нам три вистави, і ми подумали, ми повинні повернутися в цю школу і подарувати їм щось від себе. Донецька команда спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні приготувала невеликий подарунок для вихованців школи-інтернату, коли запросила аніматора з повітряними кульками. Спеціалізована школа номер 28 для дітей з особливими потребами зазнала пошкоджень у результаті конфлікту. Оскільки це єдина школа подібного типу в Донецькій області, тут перебуває велика кількість дітей з інших міст – Мар'їнки, Красногорівки, Красноармійська і Амвросіївки. І всі вони мають одне бажання. Я хочу, щоб вона з'явилася. А я хочу, щоб війна пішла. Щоб ненадовго відволікти дітей від конфлікту, спостерігачі СММ влаштували це свято у вільний від роботи час.